На календарі 10 травня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 23 хвилини, захід о 20 годині 13 хвилин. Тривалість дня – 14 годин 49 хвилин. Місяць у Діві та Терезах, йде 11-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Семен, Степан, Стефан. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, як сухий май, скупий буде врожай. За народними прикметами, якщо багато хрущів, буде жарке літо, а коли у травні часті тумани – на мокре літо. Якщо ввечері густо літають кажани, завтра буде гарна погода. А зараз якою буде погода 10 травня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 38%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 10 до 14 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 14-19 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 13 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 14-18 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 32 градуси тепла була зафіксована у 1985 році, а мінімальна – 1 градус морозу у 1952 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 10 травня? Овни. Сприятливий день, який обіцяє підтримку вищих сил, покровителів, партнерів. Зросте життєвий потенціал, везіння, діловитість. Без особливих зусиль ви зможете здійснити безліч вигідних ділових операцій. Тельці. День пов'язаний з перетворенням жіночої енергії, накопиченням, родючістю, радістю буття. Хороший день для укладання шлюбу, побачення з коханою людиною, нового знайомства. Близнюки. Сприятливе розташування зірок дозволить вам проявити свої здібності на різних теренах. Зростають удачливість, комунікабельність, швидкість реакції. Розум та інтуїція допоможуть вам вийти зі складної ситуації. Раки. Несподівані зміни можуть змусити вас неабияк потрудитися і навіть займатися абсолютно незнайомою справою. Але зірки пропускають, що ваша праця окупиться, адже остаточний результат буде залежати тільки від вас самих і ні від кого більше. Леви. Зросте життєвий потенціал, сексуальність, особиста чарівність. Сьогодні ви без особливих зусиль зможете здійснити безліч вигідних справ або домогтися розташування особи протилежної статі. Рішучі дії, натиск, цілеспрямованість приведуть до високих результатів. Діви. Сприятливий день, ймовірно поліпшення фінансового становища. Сьогодні ви зможете з неймовірною легкістю отримати те, що раніше здавалося недоступним. Слід подумати про відпочинок і подорожі. Терези. Сприятливе розташування зірок дозволить вам спокійно займатися повсякденними справами, з неймовірною легкістю отримати те, що раніше здавалося недоступним. Можливі фінансові надходження, хоча їх сума вас не влаштує. Скорпіони. День сприятливий для подорожей, відпочинку, зміни обстановки. Вас чекає поворот у долі, ретельно готуйтеся до нього та бережіть сили. Стрільці. День сприятливий для фізичних навантажень, занять спортом, тривалих прогулянок, подорожей. Спілкування з друзями дозволить вам проявити свої таланти, принесе позитивні емоції. Настає прекрасний час для роздумів про особисте життя. Емоційність і захопленість допоможуть подолати всі перешкоди на шляху до успіху. Козероги. Сприятливий день. Ваша енергія позитивно відіб'ється на результатах роботи і дозволить домогтися успіхів у багатьох починаннях. Венера прихильна до жінок-козерогів, проте їм слід остерігатися водоліїв і левів. Чоловіків-козерогів чекає звістка, яка призведе до невеликих, але перспективних змін в особистому житті. Водолії. Вдалий день для ділової та творчої активності. Починається період оновлення. Вірогідні перспективні зв'язки, які з часом виведуть справу з кризи минулих років. У сфері особистих відносин також починається рух до поліпшення і зміцнення зв'язків.
Риби. Сьогодні можливий енергетичний сплеск, будьте обережні. Ймовірно, буде важко стримати емоції і контролювати ситуацію. Всерйоз задумайтесь над своєю життєдіяльністю. Можливо, прийде усвідомлення нових істин, які збагатять ваш внутрішній світ. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!